Створення презентацій. Для створення редагування та перегляду комп'ютерних презентацій використовуються спеціальні програми редактори. Однією з таких програм є Microsoft PowerPoint. Програмне вікно цієї програми зараз перед вами. У середовищі Microsoft PowerPoint слайди презентацій можна редагувати, змінювати їх порядок. Видаляти, запускати для показу. Для цього є різні режими роботи, які можна перемикати за допомогою кнопок, що розміщуються на рядку стану. Нижня частина вікна програми містить інформацію про властивості презентації і режими роботи та налаштування розмірів вікна. Серед режимів презентації розрізняють звичайний режим, режим сортувальника та кнопку запуска показу слайдів. Якщо натиснути показ слайдів, середовище переходить у режим показу слайдів. Тобто, на екрані можна побачити слайди та керувати їх показом. На відміну від демонстрації файла презентації, ця кнопка запускає перегляд не з першого слайда, а з того, що знаходиться в робочій області програми.